Олейний день, зачинаємо знову от снідання, як і завжди. Так і наше мішкання розложене в ложку чи канапі. Але є файний відок. І власне столик, за яким ми їли снідання. Зараз виходимо на пляжі, а перед тим хіба підемо на риночок, щось купити з овочів. Так. І ми йдемо ще раз на море. І власне таким дорогом йдемо до пляжі. На пляжі. Не так дуже, вдає ніже 15 минут на піхоту. Ну, 20 там макс. Але з таким ухилем дороги, то трохи є. Моці. Такі апартаменти всюди з грилями. Дуже самоходов на польській реєстрації. Не раз відчуваєш себе нібито в Польщі єстиш. Німців теж споро людей. Ну і власне, поляці. Пані Савлія Ружна. Не вулиці. Наше місце, на котором лежали ми на пляжі. І прийшлишми власне в таке бістро, ресторація, може так назвати, взялишми по півку, очевидно. Зараз покаже ціни. Секунда. Всього є в кунах писане. Головне дання то є бургер, хіба. Ну, але я бачу, що не так дуже все коштує. І акурат обок того склепіку йдемо завжди там в гори. Там маємо своє зарезерване мешкання, яке ще скінчу ютро рано. І зараз ми йшлимо, що підлужити, чи що робити далі. Вот так тут зроблено же меню и Wi-Fi. Нужно засканировать. Что хочешь поведать, Д'Артаньян? Эво. Боже, коханы. Цукер е. Чапка взлетела. Капелюш. Thank you.
Новая аттракция для девчин. Знаряжили котка. Может, это бедный котик? Бедный котик? Хочешь забрать до Варшавы? Ага. Вот такие саундания и реставрации. Не знаю, может, вечером придем. Уже скончились мы на 10 свои пляжные справы. Идем по такому трошечке гурке, а там далее пляж забав для детска, какие-то реставрации. Так, Ева, что ж ты? Не гжешь на себе. Что взяла? Кусики пони. Кусики пони. Эй, чего тут не лапки? Взяли я попкорн. Чего тут не лапки? Или коштовала? 15 секунд. И вот такие файные пляж забав для детей. Эва, на лавочку. В огуле барзу мне еще подоба, же российские билеты, например, там до парка народового, Плитвицкие озера, Кырка. Вчера ездили мы в горы. Все для детей. Билеты до 7 лет. Бесплатные билеты. Стендфолл. Дійше маємо таком влоском колацію, але влоском замовили ж ми піцу з собою. І сидимо під шими на морі. Походу міце поканініна, попоніна все, а ми тури тільки за зніна. Все, ми фейно, походу міце тільки за зніна. Папа, ты на зе, а мы туристы, мы катанина. Фе-фе-фе-фе-фе-ди-то, а вот туристы, сама канина. Папа, ты на зе, а мы туристы, сама канина. Фе-фе-фе-фе-фе-ди-то.